зараз емоції у вас? Ну, емоції дуже чекаю сильно, такі емоції на хвилювання. Ну, тоді попав сп'ятої барикади під самозажирство. Ми з ним разом були, приїхали. Він був до кінця, він ще молодець, я хочу сказати, що він дуже. Я лічно, я не тільки я, він дуже. У мене такі колеги є воєнні, наші льотчики, що ним взагалі мому всі ним гублять. Я навіть не міг ніколи так подумати, що. Ну, просто так він був вихований, він зараз в армії, хотів французьку везли, він такий Роман, ну що ти? Це буде колись в себе, Україна буде, все нормально. Вже просто його хочу побачити. Серйозно. Так, хватить. Іди, Маша, іди. Ромка! Ромка! Ну що ж ти, сонечко? Здравствуй, позолочку! Приїздом, напевно, ще один. Ти потихо, тут не трохати сильно. Ні, все нормально. Здоров'я. Відмінно. Майже все нам вилікували, залишились трошки там невеличкі проблемки, але то ми вирішимо. Скільки вам операцій було? Ні, п'ять. Як себе почуваєте зараз? Які плани? Як себе на своїх ногах почуваєте? Плани дуже хороші і дійсно люди, які поставили нас на ноги, то тут би, напевно, не поставили. Родичі переживають, що ви вже збираєтесь гинути на допомогу, на ні? Я своє вже. Ну, в мене поки не слів немає, вибачайте. Коли ми з ним лежали ще в БСП, в нього, якби, така в нього була чарівна надія завжди залишитися на ліжку, завжди, вибачте, ходити з торбою. Туди мучитися і так далі, так далі. Тобто шансів нема. Коли ми приїхали туди в Ізраїль, там я забув прізвище лікаря, який надав би працю, ось сором. Але те, що він з ним зробив, це не знаю. Він ходить, він сам самостійний, він здоровий, вже хлопець майже. Чудо. Сам лікар той казав, він біг. Сам той лікар казав, що я кажу, це. Це навіть для мене, ну, якесь диво. Не шкодуєте, що пішли тоді, в той вечір? Ні, зараз піду, щоб вона навіть в такому стані. Ну, чесно. Ми разом з ним пішли в той день. Ось, ну, так от трапилось, що ми на барикадах побували. Якісь вибухи хлопці, ще там ми попадали, там крики такі, типа, треба заміна. Ну що, ну, ми тут стоїмо, взяли щити, і так от стали вже на барикаду, і все, і так от стояло всю ніч. Ну, хлопці так поранили, ну, мені зі мною, скажімо так, пощастило, мені тільки там барабанну повідомку розірвали, але це ерунда по зрівнянні з хлопцями. Ізраїльська група – це 10 поранених, з них 5 дуже важких людей. Сьогодні ми зустріли щасливі, зустріли Рому Підковського і Вову Бондаренка. Вони були в групі найтяжчих. Ми молилися, щоб їх довести живими. Хлопці були в дуже важкому стані. От Рома Підковський, якого ми щойно бачили, доктор Бігаль, він трусився. Він казав, за всю історію не бачив такого випадку. Його бачив тільки в підручниках. Настільки він був важкий. Дві ноги і хребет. Сьогодні він приніс дві операції, після них встав на ноги. Бондаренко приніс 5 операцій. Вони сьогодні повернулися. Це диво.